Кращий боксер Дніпропетровської області. Таку нагороду отримали хлопці та дівчата, які досягли чималих успіхів у боксі. Серед нагороджених і Данило. У свої 13 він же чемпіон України серед юнаків 2010-2013 року народження. І хоч досягнень має чимало, на цьому зупинятися не збирається. На меті у нього отримати майстра спорту. Бокс – це став для мене як вже життя. Я не можу без бокса. Це як мій смисл житті. Тренер став мені як другий батько. Дуже подобається цей спорт. Серед нагороджених і Микита. Він присвятив боксу 10 років свого життя і не збирається зупинятись. Хоч для хлопця це далеко не перша нагорода, емоції спортсмен не стримує. Приємно було, звісно. Мені подобається мій вид спорту. Мені взагалі подобаються силові види спорту. И как бы нету других никаких как бы выходов, куда там пойти и чем заниматься. По улице просто так шастать, линдать не хочется, поэтому и занимаюсь боксом. Високими досягненнями своїх вихованців тренери завдячують Федерації боксу Дніпропетровської області. Кажуть, в області створена необхідна база для занять. Постійно організують турніри, де молодь може себе проявити. Підтримують боксерів і фінансово. Непосредственно самі соревнования – це показатель. Это показатель работы, которая была проделана. Вот эта вся работа, которая, она, собственно говоря, за занавесом, которую в тени, которую мало кто видит, вот в этом всем помогает нам федерация. Почесну відзнаку отримали і тренери, які присвятили своє життя боксу. Серед них і Олександр Клименко. Він у спорті вже понад 30 років. Емоції завжди приємні. Якщо нагороджують, то, звісно, що зробив? Мабуть, щось добре зробив. Дякувати Богу, дякувати ЗСУ. Все у нас щось виходить, щось не виходить. Рухаємося вперед, далі буде. В'ячеслав у боксі вже понад 20 років. Спочатку просто займався, потім став тренувати. А коли розпочалась повномасштабна війна, пішов боронити країну. Від Федерації боксу отримав не лише відзнаку «Кращий тренер», а й автівку для потреб ЗСУ. Мені дуже приємно, що Федерація боксу Дніпропетровської області вручили мені такий потрібний для мене подарунок. Мені дуже приємно, тому що він немножко ближе приведет нас к победе, потому что без машины на войне очень тяжело. Загалом нагородили 18 юних боксерів та 3 тренерів. Всі вони отримали почесну відзнаку та винагороду. Були нагороджені спортсмени та тренери, які показали вищий результат в цьому році, в тому, що пройшов. І дуже приємно, що сьогодні був нагороджений один із тренерів, який зараз воює, це В'ячеслав Кисліцин, майстер спорту міжнародного класу. Це дуже потужне, шановне звання. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».